Everybody, welcome back to my channel. Grammar reference and practice. Unit 19, have to, don't have to. Сьогодні у нас урок із розділу Grammar reference and practice with the teacher. Page 155-156. Попрацюємо з 19 юнітом. Розглянемо детальніше граматику, яку ми розглядали на уроках в 19 темі. І так, позитив, як ви бачите, у стверджувальних реченнях для I, you, they, have to вживається у своїй формі, а для he, she, it змінюється на has to. Пам'ятаємо, що have to перекладається як ти повинен це робити, як інструкцію. Don't have to – ти не повинен, у тебе немає необхідності її робити. Тобі не забороняється, але немає необхідності. Negative – у заперечній формі на допомогу приходять допоміжні дієслова present simple do does. I, you, they don't have to go climbing. He, she doesn't have to wear a uniform. Questions. В залежності від того, яке це питання, загальне чи спеціальне, do, does ми виносимо перед підметом в реченні. What do I, you, they have to do now? What time does he, she have to get up? Спеціальні питання, загальні питання. Do I, you, they have to bring snacks? Does he, she have to wear nice clothes? Short answers. Yes, I, you, they do. No, I, you, they don't. Yes, he, she does. No, he, she doesn't. За тією схемою, що є present simple tense. So, we use have to say something is necessary. Ми використовуємо have to, аби сказати, що щось є необхідним, необхідно зробити. I can't go out, I have to help my mom. Я не можу вийти гуляти, так? Я повинен допомогти матусі. We have to be at school at 8 a.m. for the school trip. Ми маємо бути у школі о 8 годині ранку для шкільної екскурсії. We use don't have to say something is not necessary. Ми використовуємо don't have to, аби сказати, що щось не є необхідністю. It's Saturday, you don't have to get up early. But you can, if you want. Сьогодні субота, але у тебе нема необхідності прокидатися рано. Але ти можеш це зробити, якщо хочеш, тобі не заборонено. My cousins don't have to wear a uniform at their school. Мої кузени, так, не мають необхідності носити форму у своїй школі. Have to means you have no choice. You can't say no. Have to означає, що у тебе немає вибору. Ти можеш відмовитися. Це інструкція. Don't have to means you can do something if you want. А don't have to означає, що ти можеш щось зробити, якщо хочеш, але нема необхідності це робити. Great. So and now practice. So, choose the correct words to complete the sentences. Оберемо слова, аби доповнити речення. You have to. You have to get fit to enter a race. Ти повинен бути в гарній формі, так, аби брати участь у забігах. My school is opposite my house. I don't have to go by bus. Моя школа напроти будинку мого, так? Мені не потрібно їхати автобусом. We have to leave our phone at home. Ми повинні залишати наші телефони вдома. You have to wear trainers. Ти повинен одягати кросівки. My dad doesn't have to wear a suit at work. Мого тата нема необхідності одягати костюм на роботу. You don't have to make breakfast. Нема необхідності у тебе робити сніданок. Так, готувати сніданок. I can do it. Я це можу зробити. Ну, в даному випадку все, що нам треба було зробити, це обрати правильну форму. Have to, has to, or don't have to, doesn't have to. Activity 2. We should complete the sentences with the correct form of have to and the verbs in the box. Okay. Every morning I have to tidy my bedroom. 1. I don't have to buy any milk. There is a lot in the fridge. У мене немає необхідності купувати молоко, багато ще в холодильнику залишилось. 2. My friends are lucky. They don't have to help at home. Мої друзі щасливчики, їм не потрібно допомагати вдома.
We have to do a vocabulary test every week at school. Нам потрібно робити тест зі слів на знання слів щотижня у школі. My brother is ill. He has to stay in bed today. Мій братик хворіє, він має залишатися вдома цілий день. You don't have to bring anything on the school trip. I've got a lot of food and drink. Тобі не потрібно нічого приносити на брати з собою на екскурсію, бо у мене є багато їжі і чого пити. Okay, so that's exercise 2. Exercise 3. You should write complete questions with have to, then write short answers. Коротенькі відповіді нам вже нав'язали, да, яку відповідь дати або стверджувально, або заперечно. 1. So, does your mom have to work 5 days a week at the museum? Чи має твоя матуся працювати 5 днів на тиждень у музеї? No, she doesn't. Ні, не потрібно. Отже, ставимо, як формуємо такі питання? Ставимо do або does перед підметом. Так, і на другому, на першому слеші, там, де ми маємо поставити, ставимо have to. Have to. Наше модальне дієслово. Так, so does your mom have to work 5 days a week at the museum? Okay, so 2. Do you have to turn off your smartphone at school? Чи повинен ти вимикати смартфон у школі? Yes, I do, якщо питання до мене. Або якщо питання до нас, do you, you це як ви, тоді yes, we do. Треба давати питання, відповідь про нас вже. 3. So does your dad have to travel for his work? Чи повинен він, татко, їхати на роботу? No, he doesn't. No, he doesn't. Maybe he works at home. So, 4. Do we have to do exercise 5? No, you don't. Або no, we don't. So, and the last question. So, do your friends have to make their beds? Yes, they do. Чи повинні твої друзі заправляти свої ліжка? Yes, they do. Так, повинні. Це були галочки, відповіді на питання, які були нам нав'язані. А ось у четвертій вправі нам треба доповнити питання і дати вже відповідь самостійно. Виходячи з нашого життя, з нашого досвіду. 1. What time do you have to get up on a school day? О котрій годині ти повинен прокидатися в день, коли ти йдеш до школи? So I have to get up at 7. Do you have to speak English in your English class? Чи повинен ти розмовляти англійською на уроці англійської? Yes, I do. Так. Ну, або yes, we do, якщо питання до нас. How much homework do you and your classmates have to do every day? Скільки домашнього завдання повинен виконувати ти і твої однокласники щодня? We have to do a lot of homework every day. Багато. What do you have to do if you miss a class? Що ти повинен робити, якщо пропускаєш заняття? I have to do all activities. Мені треба робити всі вправи. 5. Do you have to buy a ticket before you get on a bus in your town? No, I don't. Чи повинен ти придбати квиток перед тим, як ти сідаєш на автобус у своєму місті? Ні, не повинен. Great, excellent. Дорогі друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку. So, that's all for today. Our lesson is over. Unit 19, have to, don't have to. So, the next grammar reference and practice with a teacher will be the last one, the next topic, yes? Adverbs of manner, unit 20. Це вже буде останнє відео у цій рубриці у цьому навчальному році. Goodbye, good luck, до зустрічі. See you.